віру спасителю в'язок, щоб світу твоє наше душу не згасло, відчисти від злого, навчи пильнувати, в кожному дневі тебе шанувати. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус по ім'я Маріяму мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а вісною трясеться, осу смутно паситься. Пастріги дячуть, поти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Сидить пташка на калині, пісеньку співає, а ви, люд, веселіться, Христос ся рождає. Славімо Його!